Для соціальних педагогів ми створювали з метою окреслити чітко всі нюанси, всі особливості роботи соціального педагога в закладі освіти. Тому що чітко нігде не прописано функціональні обов'язки, саму структуру роботи соціального педагога. Ми щороку з вами створюємо самі новий продукт. На нас багато завжди нав'язують зайвих обов'язків. І пройшовши наш практичний курс, ви чітко зрозумієте алгоритм роботи соціального педагога закладу освіти. Крім того, ми пропонуємо цей курс не лише соціальним педагогам, але й практичним психологам, тому що в закладі освіти досить часто суміщають ці дві посади. Навчайтеся із всеосвітою!